Вітаю вас, з вами магазин «Автозвук.ua». Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних LED-ламп від компанії OLED серія X на цоколь D1S. Артикул даного комплекту X D1S D06. Вставляється в такій от фірменній упаковці комплект. Всередині інструкція, де і дві світлодіодні лампи. Дані лампи потужністю 45 Вт. Лампи повністю в металевому корпусі. На кожній лампі є дві системи охолодження в вигляді радіатора і також в вигляді кулера. Підключаються дані лампи на живлення 12 Вольт. Кольорна температура 6000 Кельвінів заявлена. Світловий потік, як заявляє виробник, 3000 люмен. При покупці на даний комплект розповсюджується гарантія. Додаткову інформацію і ціну на комплект ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті автозвук.ua.